OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Якщо Росія буде вторгатися на українську територію, будуть величезні втрати для України, але і для Росії також. Якщо Росія нападе, то це призведе до ізоляції міжнародної, тому що світ не забуде, що Росія обрала смерті і руйнування. І Україна матиме дуже сильне поранення, і Сполучені Штати і наші союзи будуть відповідати відповідно. Наші партнери по НАТО, наші союзники, всі дуже зорганізовані, як ніколи раніше. І ми говоримо, що ми всі поділяємо демократичні цінності, тому що це більше, ніж просто про стосунки Росії і України, але це захист того, що в чому ми віримо, і про майбутнє нашого світу, про волю і про вибір країн, обирати самим свою долю і обирати людям своє власне майбутнє. І це принципи, які не можуть змінювати кордони своїх сусідніх країн силою. Це наше бачення. І я впевнений, що ця візія і ця воля залишиться. Тому що якщо Росія продовжить свою агресію, Сполучені Штати і союзники які будуть застосовувати дуже сильні санкції і контроль експорту, які ми ще не використовували в 2014 році, коли був окупований український Крим. І ми вже впливаємо на головні виробничі і фінансові потужності Росії. Ми готові це зробити, як тільки Росія щось зробить, і ми готуємо до довгострокові наслідки і економічні, і стратегічні. І ще говорять про Північний потік 2, труба, яка має приводити природний газ з Росії в Німеччину. Цей план ніколи не станеться. І я не буду ясно відправляти сполучені наших військових охороняти Україну, але ми надали тренінги і наші розвіддані і зброю, і ми не зробимо якихось помилки. Ми будемо захищати всі натівські території всіма засобами, які є в Америці. Атака на будь-яку з країн НАТО є атакою на всіх нас, тому що є п'ята стаття. І ми вже реагуємо на те, що Росія збільшує свої збройні групування. І деякі з наших союзників вже підготували для того, щоб охороняти наші східні кордони. І ми говоримо з нашими партнерами і союзниками, щоб ми були в збільшеній готовці. І якщо Росія продовжить рух до кордонів НАТО, ми перевіримо, що агресія не піде далі. Щоб ви чітко мене зрозуміли, якщо Росія вирішить атакувати і завойовувати Україну, будуть дуже тяжкі наслідки. І громадяни Америки розуміють, що завжди є ціна для підтримки демократичних прав і свобід. І я хочу подякувати учасникам Конгресу з обох партій, що всі підтримують наші принципи. І для нас ясно, що на нас будуть впливати з точки зору нашої енергетичної системи. І ми готуємось також підтримувати і ціни на нашому енергетичному рівнику. І ми працюємо разом з нашими енергетичними мережами для того, щоб підготувати газове постачання. І я також сказав, щоб підготувати підтримку наших цін. Ми не шукаємо прямої конфронтації з Росією, але я чітко говорю, що якщо
Росія буде атакувати на американців в Україні, ми будемо відповідати відповідно. І якщо Росія буде атакувати різними кібератаками на наших союзників, ми будемо відповідати. І ми дуже говоримо про підсилення нашої колективної безпеки разом з нашими союзниками по НАТО щодо підсилення кібербезпеки. І Росія і Сполучені Штати мають спільні інтереси в підтримці глобальної стабільності, щоб ми обирали дипломатичні способи вирішення питань. Але хай ніхто не сумнівається, що якщо Росія все-таки почне завоювання України, то світова спільнота не буде чекати. Ми будемо захищати свободу, де світ зараз знаходиться. І ми ще більше будемо тиснути завтра. Дякую, я буду тримати вас в курсі. Сьогодні з Путіним у Москві зустрівся німецький канцлер Олаф Шольц. Вчора буквально він був в Києві. Якщо коротко, то який результат цього візиту до Кремля? Чи працює європейська дипломатія? Ну, європейська дипломатія працює так, що у Москві мало не черга з світових лідерів, зокрема європейських, які їздять туди розмовляти з Путіним. І Путін з цього приводу, очевидно, дуже задоволений. Він сьогодні на прес-конференції у Москві з німецьким канцлером усміхався, жартував у відповідь на стурбовані запитання журналістів, які казали, що далі, які наступні кроки, чи не буде війни. Пан Путін, усміхнувшись, сказав, що все буде відповідно до планів. А плани, сказав він, знову ж таки зловісно усміхаючись, будуть залежати від обставин. На цьому тлі президент Росії Путін фактично підвищив ставки. Він вказав на можливість подальшої навіть ескалації, заявивши, що російський парламент попросив його, звернувся з проханням визнати так звані ДНР, ЛНР, утворення на сході України. І він не відкинув такої можливості. У разі, якщо Росія піде на цей крок, то вже зараз у Європі кажуть, що це буде відмова від навіть такого слабкого, але все ж таки обнадійливого мирного процесу, як Мінський процес, нормандські переговори і так далі. Також це буде своєрідним мечем, який далі буде нависати над Україною, який Путін зможе використати у будь-який момент. Юлія, які кроки бачимо з боку Сполучених Штатів? Знаєш, Остапе, кроки ці продовжуються, і, власне, ми бачимо, що глава Пентагону Ллойд Остін, він поїхав до Європи, завтра зустрінеться зі своїми колегами із різних країн НАТО в Брюсселі, потім Польща і Литва.